П'ятниця. Прес-центр Міністерства оборони Німеччини. Очільниця відомства Крістіна Ламбрехт проводить спільний брифінг з генеральним інспектором Бундесверу. Йдеться про долю новеньких бойових машин піхоти «Пума», які несподівано вийшли з ладу під час навчань. Сухопутні війська, інспектор Бундесверу хочуть і надалі мати на озброєнні «Пуми». Вони про це чітко сказали. Спілкування з пресою завершилося без сенсацій. Та вже наступного дня політичний Берлін обговорював гучну новину. Міністр оборони вирішила піти у відставку. Про наміри Крістіни Ламбрехт першим повідомив популярний німецький таблоїд «Більд» з посиланням на надійні джерела в Міністерстві оборони. За даними видання, очільниця відомства вирішила звільнитися за власним бажанням і оголосить про відставку протягом наступного тижня. Згодом цю інформацію з власних джерел підтвердили інші ЗМІ країни. Скласти повноваження фрау Ламбрехт вирішила після скандалу з новорічним зверненням, в якому вона згадала про війну в Україні. Ось відео, яке міністр записала на фоні гучних салютів і виклала у соцмережах у ніч проти 1 січня. Яким був 2022 рік? Це був рік неймовірних викликів. У центрі Європи вирує війна. З цим у мене пов'язано багато особистих вражень. Зустрічей з дуже цікавими та чудовими людьми. Хочу за це подякувати. Привітання від фрау Ламбрехт викликало шквал критики. Опозиціонери і соратники звинуватили міністра у відсутності такту, емпатії та взагалі розуміння масштабів трагедії, яка нині відбувається в Україні. І нагадали, що це не перший, а черговий скандал із нею. Негаразди і справді переслідували фрау Ламбрехт усю каденцію. Німці з подивом дізнавалися, що вона не розбирається у військових званнях та бере у відрядження сина. А перед повномасштабним нападом Росії на Україну міністра висміяли за намір відправити нам негайну допомогу у вигляді 5000 шоломів. Хто може зайняти крісло Крістіни Ламбрехт в уряді, поки не зрозуміло. Утім, це точно буде представник соціал-демократичної партії із ймовірністю 99% жінка. Серед фаворитів називають уповноважену Бундестагу з питань оборони Еву Хьогель. Тож, якщо фрау Ламбрехт не передумає, незабаром у Німеччині з'явиться новий міністр оборони, який, ймовірно, оголосить про довгоочікуване рішення уряду надати Україні бойові танки «Леопард». І статися це може вже наступного тижня. Видання Bloomberg повідомляє, канцлер Шольц нарешті дасть добро на передачу важкої броні. Ще до чергового засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Воно, нагадаю, заплановане на п'ятницю, 20 січня. Іншого виходу у Шольца немає. На канцлера тиснуть з усіх боків. Удома дати Україні танки вимагають і опозиціонери, і партнери по коаліції. З-за кордону британці, які оголосили про передачу ЗСУ танків «Челленджер», та поляки з фінами, які готові поділитися з українським військом «Леопардами». Ще одне відкрите питання – терміни поставок, коли Україна у разі позитивного рішення німецького уряду зможе отримати «Леопарди». Компанія-виробник броні вже заявила, що їй потрібен мінімум рік для підготовки техніки до відправки. Тож, найімовірніше, німці виділять танки з резервів Бундесверу. Тетяна Лугунович, Слав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.